Безоплатно ремонтує одежу та екіпірування для військових з початку повномасштабного вторгнення. У підвалі будинку на проспекті Соборному 151 працює ательє Яни Чекмарьової. Всі ремонти робляться безплатно. Кому-то поміняти молнію в куртках, в брюках, кому-то укоротити брюки, кому-то рукава, кому-то підшити липучки, перешить на брониках, на розгрузках. Ну, то есть разные. Мы шьем, шили разгрузки, и броники шили. Обслуживаем в первую очередь безоговорочно военных. Вот. То есть если что-то военным надо, все откладывается и делается в первую очередь. Вот. Народ не возражает, все поддерживают. Еще не было никаких таких недоразумений в плане с клиентами. Жінка розповідає, з початку повномасштабної війни підвальне приміщення, яке вона орендує під ательє, стало прихистком для місцевих жителів. Ми вообще в осознанні, наверное, осознали війну после третього, наверное, только місяця начали понимать, что да, война, что это не сон, не вымысел. Вот. Естественно, у людей не прибегали сюда с такими испуганными глазами. У меня одна женщина приходит и говорит, вот я прихожу здесь, вот посижу с вами, и мне спокойно, все, я здесь себя в безопасности чувствую. На своєму робочому місці майстриня була і в ніч на 6 жовтня 2022 року, коли російські військові поцілили ракетою в будинок, де знаходиться її ательє. Це було 5:07, як зараз пам'ятаю, взрив, вскакуєш і біжиш, тому що, розумієш, треба перевірити, щоб я побіжала наверх. Не на улицу, как все думают, нет. Я побежала проверить вход, потому что был сильный взрыв, и я понимала, что где-то совсем здесь рядом. Когда я спустилась уже сюда, связь пропала, и был третий прилет. Меня к стене припечатало. Бегом туда я слышала уже движение людей, я понимала, что что-то не то. Когда я начала открывать дверь, я слышала, как сыпятся стекла в большом, колоссальном количестве. Я видела дым, валил. Темень і крики людей о помощі. Яна каже, її ательє стало прихистком для людей і тієї страшної ночі. В підвал спустилися за 20 людей. Сусіди почали спускатися, дітки плакали, тобто максимально пытался людей спустить, уложить діток, щоб вони успокоїлись, дати їм какие-то там печенье дали, какие-то книжки, что-то это, хоть успокоить, потому что паниковать нельзя было, дети реагируют на то, что делают взрослые. Навіть після удару по п'ятиповерхівці виїжджати із Запоріжжя та покидати ательє жінка не збирається. Каже, жителі цього будинку для неї вже стали рідними. У нас люди достатньо дуже дружні, чесно. То, що ми українці, ми почувствовали, к сожалению, тільки сейчас во время війни. Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.